Михайлович Головой. Ну що ж, друзі, сьогодні у нас 28 липня. Ми з вами будемо здійснювати сходження на гору Петрос. Зараз ми починаємо маршрут із селища Ясіня. Щоб скоротити маршрут, їдемо спеціальною транспортним засобом, так звана Буханка двохмостова. Під'їжджаємо на Коцменщик. Це Полонина, урочище. Досить цікавий, надіюся, маршрут. Приєднуйтесь до наших мандрівок. Можете привітати ще Володимира з іменинами. Володимир. Дякую. Що дякую? Давай щось доливай. Той про нашу компанію. Заслужений турист України Петро. Наш водій впереді. Аксакал Карпатських гір. Напевно, знає кожну стежину Саша. Добрий друг. Ну, всі знають. Богом, дорогу. Чекайте, ви ж не словом нас буде до цієї людини, тому що ця людина вже побувала на висоті, майже була під Еверестом. Так. А зараз пару слів, Петя, давай. Не лузер, який не зайшов на вхозе. Так, я Петр, відомий блогер з каналу «Гостях у Петруся», перший україномовний високогірний дискоблогер, тимчасово перекваліфікований блогера-русофоба, тому москалів на нужі. Ну що ж, наш транспорт доставив до Козменщика. Тут, до речі, є кілька відпочинкових баз. Дорога більш-менш для такого транспорту. Починаємо свій маршрут. Русські дороги просто. Так. Так. Взяли ми темп вище середнього, тому що нам десь приблизно круг робити 25 кілометрів. Набір висоти досить пристойний. Ну, радує, що у нас сьогодні, надіюся, прекрасна буде погода. Сонечко світить. Невеличкі такі по дорозі штучні водоспадики. Дорога досить така утрамбована, приємна, так що дуже легко йти. Ось наш маршрут, ось бачите, гора, до гора в Димки. На всякий випадок ми маємо навіть карту. Так, може я включу МФСМІ все-таки? Ні, він казав, ти що? Ось тут у нас цілий городок туристів, які зробили привал. А ми з хлопцями валимо далі. Потихеньку ми набираємо висоту, як бачите, ми вже десь порядком 50 метрів над потоком. І вам скажу вам, ця дорога дуже приємна, тому що навіть у жару ви будете проходити по закритій такій, смереками, ялицями, і дуже приємно і прохолодно. До речі, це місце, приют, так би мовити, для вівчарів, які пасуть корови. Ну що ж, друзі, наша мрія сьогодні, ціль. Ось він перед вами, красавець Петрос. Ну і красавець Петя. І красавець Володя і Олександр. Привал 5 хвилин. Що ж вам сказати, ми вже підійшли до надпристойну висоту. Зараз ви можете глянути перед вами говерло в димку. Маршрут досить лояльний, є місця, можна проходити по спрощеному, але там буде важче йти, а краще йти трошки зигзагами. Чергове наше досягнення, ми вже у підніжжі Петроса. Тут бачу, туристи її відпочивають і зачепилися за гори Хмаринки. Тут ми бачимо прихисток для худоби, випасають корів і овець. Виявляється, це кемпінг у братів під Петросом. Так, тут можна поїсти. Ну, є місцеві хлопчики. Напевно, миють посуду. Від молока миєте, хлопці, так? Тут джерельце з чистою водичкою. Все ближче і ближче до нас Петрос. Хмарка поки що не покидає гори. Так, перед вами Петрос. До речі, щоб ви не ображалися, тому що всі думають, ага, ми вже майже біля Петроса,
а нам його треба трошки обійти, так би мовити, захід у нас буде зі сторони. Так що тут ще кусочок досить пристойний, треба промандрувати. Тут нас зустрічає пару гідів, ось такі красуні гірські. Ну що ж, протопали ми вже чимало. А ось там перед серед гір люди, напевно, збирають афину. Ось наш красавчик. Ось так Петрос виглядає. Це ми говоримо про овець. Ось зараз ви побачите дуже багато овець, які вже підійшли майже під саму верхівку Петроса. І ось таке розсипі такого каменю. Ну, не розсипі, навіть скельки. А ось тут нас зустрічає перший моноліт невеличкий. Тут уже нас чекає субальпійська рослинність, по-народному жереб. Проходимо ми по Беремитці. І будемо зараз, найважча ділянка у нас буде сходження. Це безпосередньо уклон порядком до 45 градусів. Так, маленький привал перед самим сходженням. Що, Петрик, кажеш, як? Настрій, здоров'я. Це чудово, настрій прекрасний. Ось бачите, яка тут буде у нас досить стрімка, найважча ділянка, але вона найцікавіша, тому що вже звідси відкриваються краєвиди офігенні. Зараз по центру Говерла. Покажу її вас зараз, тому що може всяке бути, змінитися погода. Вона теж, як бачите, ще у хмарках. З Петроса до Говерли, як бачите, дуже ще хороший кусочок дороги. По ходу стежки нас супроводжує ось такі валуни. Вони невеличкі, але дещо нагадує місце, як похід на вухатий камінь. З лівої сторони теж нас супроводжує ось такі розсипі каменя. І ось ви от бачите тут самі цікаві камені, вони вже досить такі мегаліти. Да, хмари тут, до речі, все ближче і ближче. Залишилося ще пару сотень метрів. Вверх причому. Набору по висоті. Верло в бочках. Навіть жук, турист, і то вгору йде до Петроса. Ми вже під вершиною Петроса. Звідси, як бачите, відкривається ось такий пейзаж. Ну і тут не можу втриматися вам показати, тому що знову тут ось такі вже мегаліти під самою вершиною. Досить солідно виглядає. Ось нарешті Говерла відкрилася, своє личко. Ну і звідси вже відкривається краєвиди на ближні села. Ну і як не провести фотосесію? Пару кроків і наша ціль досягнута. Наші друзі вітають друг друга, тому що ми зробили це. Досить було не просто, але і нам посміхається Чорногірський хребет. Перед вами наша любима
Говерла 2061 і пішов Чорногірський хребет. В далині, ви бачите, майже всі відкрилися. Зараз по центру, в далині це і є Піп Іван. Так, нас вітає от хмарка, бачите, пролітає. Ну і зараз пройдемося кругом на 360 градусів. Зараз якраз починає накривати нас хмара. Ось капличка, хрест. Відмітка гори Петрос. І, звісно, збірення каменю. І у нас Карпати перед вами. В далині Мармароси. І наші сусіди Румунія. І туман вітає нас на Петросі. Давайте восход. Так, бачите. Ось він, Петрос, 2020 метрів. Це третя по висоті гора Чорногірського хребта. Ну і розмітка полонин. До речі, тут дуже багато гостей сьогодні. Перед вами відкривається Закарпатська область, села. І з собачками провідники. Овечок дуже багато. Зараз ми підійдемо і туди. Що Закарпатті без таких супроводжуючих песиків, які пасуть овечок. А ось і овечки. Петя, кажи, чому ми сюди приперлися? Ми приперлися, щоб відсвяткувати Володимира. Володимира. У нас є ще ми його вітаємо. Так. Як сказав сам Володимир, ми вітаємо всіх Володимира, крім одного Володимира, який називається Путін Хуйло, з іменинами. Нехай всіх їх ангел охороняє і допомагає, ну а тому, що за поребриком, нехай поможе скоріше скупитися. Так, за нас! За сходження за Володю! З ним ми спільні. Ну, зверніть увагу зараз над нами, надвисла ось така хмара. Це дощова хмара, надіємося, вона зараз не прольється. Ну і з нами собачка сидить. Кажіть, у мене не панська кепка, а не просто кепка. Ну і ми насолоджуємося Петросом. Компанія Extreme Guide передає вітання. Ну що ж, пообідавши, відвідавши таке цікаве місце, гору Петрос, ми з вами починаємо спущення, спуск із гори. Ну, ми повертаємося іншим маршрутом, щоб не повторятися. Перед вами відкрилися прекрасні краєвиди Закарпатської області. Село Кваси, Ясіня і ряд інших сіл. Треба подякувати горі Петрос. Надзвичайно чудова погода, нам надзвичайно повезло сьогодні. Дякую, Петрос. І мушу вам показати цю сторону нашого спуску. Ось такий цікавий. Ось наскільки стрімка під градусом 45 градусів точно гора з цієї сторони. І не просто так, ми йдемо зовсім іншою стороною. Перед вами Закарпатська область, Румунія там далі. А ось тут по центру ви бачите Озерця. Ми спускаємося іншою зовсім маршрутом, іншою дорогою. Можна спуститися на Кваси. Ну, подивимося по настрою, можливо, ми повернемося все ж таки там, де ми залишили машину в Ясені. Хто тут не бував, ось ця горка називається Петросул. Вона знаходиться буквально перед Петросом і так і має назву Петросул. Череп. Наскільки цікаво, він розкиданий по полю. Якісь майже острівки. А зверху виглядає майже як майже маленький диван. Ну ось зліва говерла. Петросул перед вами. Краса неймовірна. Петрос, говерла.
померло перед вами. Клас! Просто клас! Ну і як вам не показати? Петрус. А ось цей хребет веде до села Богдан. До речі, туди теж можна підніматися, досить легкий варіант, синій. Ну і передовимо озерця. Ці озерця, звісно, з часом пропадають, оскільки вони живляться атмосферними опадами, ну і залишками снігу. Хочеться сказати спасибі нашим супроводжуючим квіточкам. Наші дзвіночки супроводжують нас з підніжжя Петроса і до самої гори вони ростуть. Ми спускаємося все нижче і знову ж бачите, міняється буквально у нас краєвиди. Тут уже зовсім інші зарослі. Це, чесно кажучи, я забув, як називається. Ну, хтось там напишіть мені, будь ласка. По ходу нашої мандрівки ви можете її покуштувати афинами, чорницею, хто як по-різному називає. Красота. Так. Ну і смакота. Вітаміни. Що нижче ми спускаємося, звісно, у нас вже більше з'являється хвойної породи, ялина, смерека. А красота залишається тією ж. І блогери працюють. Внимательно посмотрите на того блогера. Да, у нас блогерів тут багато. Подписаний на нього, перепишіться на Петра. Як ви зрозуміли, ми все нижче і нижче опускаємося після гір. Тут уже якась база тваринницька, але ще досить далеко нам мандрувати до автомобіля. До речі, звідси проглядається гора Хом'як. Ось вона по центру зараз перед вами. Зліва гора Синяк. Ну а далі у нас йде Горгани, Довбушанка. По дорозі, звісно, ми попадали на різні ягоди, чорницю, вірніше афина. Ну а тут у нас пригощає і малина. Так, а ось і наші супроводжуючі, які нас. Так. Спустилися ми з вами вже на початку села Ясіня, по центру у нас Говерла. А ось зараз по центру у нас Петрос. І не так вже далеко залишається до пункту старту. Ну а зараз перед вами закарпатські поля. Натуральні луги. І кругом чарівні гори. Ну що ж. Нарешті ми із гори Петрос спустилися, довгенько йшли. І в нас центральна вулиця села Ясіня, чи селище. Міняємо взуття, звісно. Кого є? Ну і напевно на цьому будемо, так би мовити, казати все, що ми думаємо про цей чудовий маршрут. Петя. Чудовий маршрут, чудова гора. Любіть гори, любіть природу і буде вам добре. Петя, більш оптимізму, Володя. Я з Петром цілком згідно. Ну, як сакалам Карпат? Ні слов. Ви зрозуміли? Так, може, хоча б водителя підбросили. А ти з вами. Ну що ж, ви побачите це цікаве відео. Перед тим, як йти на Петрос, рекомендую все ж таки його переглянути, тому що у нас є вже практичний досвід. Як ви вже зрозуміли, ми виїхали з Франківська о 5-й годині, приблизно біля першої години, 13 годин ми були на Петросі. Це при тому, що ми наймали машину з Ясені до Козьменщика. Спустилися ми іншою трасою. Знову ж ми спустилися ту саме Ясеню. Єдине трошки в другій стороні, але по крайній мірі до тої віддалі, де ми залишили машину, ще кілометрів як мінімум 2. Приблизно це виходить десь 40 тисяч кроків. І якщо ми перерахуємо на кілометри, це десь буде приблизно від 23 до 25 кілометрів. Маршрут дуже цікавий, але зразу кажу, маршрут для підготовлених, складний, тому що піднятися на самий Петрос уже це
під 45 градусів дуже важко спуститися. З гори теж немаловажно, ще важче, можна сказати. Так що звертайте увагу на ці всі нюанси практичні, і Петрос вас вітає.